інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Вийшли з простою. Цегельний завод відновив роботу. Спрощена система оподаткування. Перший місяць роботи по-новому. Потрібні робочі руки. Удосконалення системи профосвіти. Новий стадіон у Первомайську, ремонт вже з лютого. Переговорний процес у форматі 5+2 має бути відновлений. Про це сьогодні йшлося на зустрічі президента з послом РФ. Перші у цьому році Придністров'я виступає за діалог, а переговори у форматі 5+2 – оптимальний працездатний майданчик. Так вважає глава держави Вадим Красносельський, і на його роботу не повинні проєктуватись двосторонні взаємини спостерігачів Росії та України. Я звертаюся до всіх учасників формату 5+2 і до Російської Федерації, до вас, щоб посилити вплив на відновлення переговорів. Крім того, не виключається робота робочих груп, політичних представників і, зрозуміло, при необхідності безпосередньо мої зустрічі з моїми візаві. І нам, звісно, предметно стоїть. Нам предметно варто поговорити з питань енергетичної сфери і культурно-просвітніх проєктів та взаємодії. Безумовно, на порядку денному формат 5+2. Рішення всіх накопичених питань. Поговоримо і про зустріч політпредставників, призначено на 17 лютого. Говорили також про подальшу взаємодію, миротворчість, економіка, енергетика, соціально-гуманітарні контакти, культура, освіта. Спектр питань різноманітний. Я хотів би подробно вже остановитися на кожній позиції. Я хотів би детальніше зупинитися на кожній позиції, на кожному питанні, тому що від них залежить не лише доля Придністров'я в цілому, а й доля кожної людини, яка мешкає тут. Я б хотів уникнути глобального, поговорити про конкретне, торкаючись заяв громадян, які надходять, у тому числі на адресу адміністрації президента ПМР. Російський посол зазначив, що уважно спостерігає за подіями у Придністрові і вже ознайомився із змістом послання президента органам державної влади та управління. Прокуратура підбила підсумки роботи за 22-й рік. У розширеній колегії взяв участь і президент. Виявили основні порушення, а саме довгий розгляд чиновниками звернень громадян. Не отримавши відповіді, люди пишуть до прокуратури. У 22-му році майже 5 тисяч осіб. Часто через проблеми з нарахуванням пенсій. Ми реагували, ми вживали заходів, і ми все-таки, я не побоюсь цього слова, примушували органи соцзахисту, соціального забезпечення враховувати вимоги законодавства при вирішенні цих питань. Президент наголошує, зі зверненнями громадян потрібно працювати активніше. Часто чому громадяни звертаються вже до президента? Тому що вони звернулися вже до міністра, глави адміністрації, депутата. Так вони й пишуть, не допомогло. Вже звертаються до президента. Я розписую прокуророві. Зрозумійте, шановні колеги, краще вам вирішити це питання, а не чекати, коли прийде прокурор із перевіркою зі своїм наглядом відповідним. Ось це неприпустимо. Анатолію Анатолійовичу, вам і вашим колегам належить продовжити контроль над цією позицією, приділяти увагу тому, що заяви, які надходять до міністерств та відомств, в інші органи держвлади та управління розглядалися саме першими особами. Особисто. Перша особа розглядає заяву, потім відписує, і вже фахівці працюють. З частих порушення під час оформлення працівників на роботу. Цим грішать приватні компанії. Як наслідок, пенсії оформити згодом проблематично. Були і ті, хто своїм працівникам не платив зарплати. Підключалася прокуратура, проблеми вирішили. Говорили на колегії і про землю. Десь її використовують нераціонально, контроль посилять. Десь із амброзією бій програли. Причому, коли землі перевіряли місцеві чиновники, виявили лише одне порушення. Коли перевірила прокуратура – 12. До того, як розпоряджуються землями, у містах також багато питань, особливо у Тирасполі. У мене обідітельна просьба. Розберіться з цим. У мене переконливе прохання. Розберіться із цією ситуацією. У нас ненормально справи з виділенням земельних ділянок у межах міста. Ми не маємо чіткого плану містобудування. Виділяються земельні ділянки так, як комусь вигідно. Президент поставив завдання жорсткіше контролювати ці питання і в будь-якій ситуації дотримуватися закону. В случае
У разі, якщо є колізія законодавства, приймати бік громадян. Не органів держвлади та управління, а громадян. І природно після цього із внесенням законодавчої ініціативи щодо виключення даної колізії. Але якщо колізія є, її виявлено в результаті перевірки. Звичайно ж, приймайте рішення на користь громадян. Загалом президент похвалив працівників прокуратури за роботу і поставив завдання. Прокуратура, міністерства та відомства мають більше співпрацювати. В республіці бракує ліків. Складна ситуація виникла ще минулого року, коли Україна закрила кордони з Придністров'ям. Весь товар наразі йде через Молдову, більшість препаратів із країн СНД. У сусідній країні вони не зареєстровані, через те Кишинів їх блокує на кордоні. Щоб не бути голослівними, ми вирішили самі пройтися аптеками і дізнатися, чи всі препарати є в наявності і коли з'являться ті, яких поки немає. Аптека, здравствуйте. Да, конечно, есть уже в наличии. Да, в достаточном количестве. Приходите, всего доброго. Від кашлю, тиску та серцеві препарати є, як і шлункові, печінкові. Не знайшли ми фламін – це жовчогінний фестал для покращення травлення та противірусний таміфлю. Останній давно у дефіциті. Проблема з ліками у Придністров'ї через обмеження Молдови. Там, кажуть, можна завозити препарати, які є у молдавському реєстрі. Щоправда, не пропускають навіть і їх. Навіть якщо, наприклад, взяти від кашлю турецький секрол, є у нього аналог амброксол, який набагато дешевший, а за кількістю таблеток однаковий. Також можемо порівняти ножпу та дротаверин. Ножпа угорська – по 47 рублів і дротаверин російський – за 6,50. Фармацевти все частіше пропонують аналоги, а вони не всім підходять. Да, буває таке, що так, справді буває таке, що препарат випадає з асортименту, а потім з'являється, але вже за іншою ціною. Трохи підвищується вартість. Ми, звичайно, не знаємо, з чим це пов'язано, можливо, з логістикою. Нині всі ліки до нас везуть лише через Молдову. Проблема з постачанням медикаментів почалася ще минулої весни, і ситуація поки що не змінюється. Звичайно, вони хочуть, щоб ми працювали за їхньою логістикою, а у нас є наша, давно зареєстрована на території ПМР. У нас є реєстрація на ці препарати. Я думаю, Молдова теж повинна мати ті ж препарати, які зареєстровані у нас. Вони повинні в такому форматі працювати, як і ми, тому що цих препаратів всі люди потребують, а не тільки в Придністрові. Візьміть плазмозаміни крові, альбумін. Де він є? Він є в Придністрові. Плазма крові, яка потрібна людині, щоб рятувати її життя. Чому її не можна реєструвати на території Молдови? МЗС Придністров'я звернулося до учасників формату 5+2 із закликом вплинути на Молдову, щоб вирішити проблему з ліками. Експертна робоча група з охорони здоров'я має зібратися 7 лютого. Тараспольський цегельний завод відновив свою роботу. Підприємство змушено було піти у простій через брак газу. На складах поки порожньо. Запастися цеглою з осені тут не встигли. Наразі наверстують обсяги виробництва. На цих конвеєрах Тираспольського цегельного заводу знову біжить сирець. Поки це тільки суміш глини, піску та попелу. Після тривалого технологічного процесу буде високоякісна цегла. Завод знову запрацював. Сезонний простій тут розпочався раніше, ніж зазвичай. Зупинити роботу змушені були через газову кризу. Хтось пішов у відпустку, хтось займався ремонтними роботами. Нині цьому робочому шуму у цехах раді усі. Дуже щасливі. Якби не зупинялися, було б взагалі прекрасно. Завантаження роботою добре. Будемо працювати, будемо давати цеглу, будемо мати Придністров'я, Молдови, навіть би на Україну вистачило б, якби кордони були відкриті. Сьогодні у підприємства два ринки збуту – наш вітчизняний і молдавський. Левова частка продукції йде саме туди. Через простій завод залишився без запасів цегли. Зараз наверстують. У нас цього разу вперше за останні десятиліття вийшло так, що немає цегли. Завжди на зиму були запаси. 2-3 мільйона. Ми напрацьовували, а потім реалізовували. Люди звертаються, кажемо, поки немає, але скоро буде. Ці датчики фіксують, скільки йде газу. За добу майже 7 тисяч кубометрів, за місяць – 180. Без нього не може працювати піч, де опалюють цеглу. Їх на заводі дві, в роботі поки одна.
Длина її 120 метрів, там зона... Довжина печі 120 метрів, там зона підігріву, опалювання і вистигання. Через 48 годин цегла вже опалена. Далі відвантажуємо на піддони і викочуємо на виставковий майданчик. На підприємстві планують працювати до кінця року без зупинок. Однак енергоконтракт Тирасполь та Кишинів підписали лише до кінця лютого. Як буде далі, поки невідомо. Слободзинський політех. Технікуму наступного року 40. За цей час жодного капремонту. Якщо щось ремонтували, то самотужки. Тут навчаються 310 студентів. Це будівельники, автомеханіки, механізатори, кухарі-кондитери та рятувальники. Щодо бази, прекрасна база у нас тут поряд. І аварійно-рятувальний підрозділ у нас теж є. І пожежна частина буквально у кроку від доступності. 600 метрів наші курсанти можуть навчатися. Головне управління з надзвичайних ситуацій нам повністю надає обладнання, на якому ми працюємо. Відпрацьовуємо не тільки теорію, а й практичні навички. А це майбутні кондитери. Тема заняття – бісквітний рулет. Усі здали на відмінно. Для підготовки кухарів-кондитерів у нас усі умови є. Зараз планується придбати планетарний міксер, щоб їм було зручно. Якщо потрібно полагодити духовку або холодильник, просять студентів-механіків. Для них практика, для технікуму – користь. Устаткування старе. Є тут своє поле. Минулого року зібрали непоганий урожай ячменю. Поле нам було виділено спеціально під навчальний процес, щоб діти навчилися орати, сіяти та культивувати. Слободзинський політех планують поєднати з Тараспольським аграрно-технічним коледжем. Для студентів – більше можливостей. Готуватимуть сільськогосподарські кадри для всієї республіки. У Слободзинського політеху гуртожитки у поганому стані. У Міносвіти розповіли, як вирішуватимуть проблему. Плануємо перевести 63 студенти зі Слободзинського політеху до коледжу Фрунзе. За фахом кухар-кондитер плануємо перевести до Тираспольського технікуму комерції. Але там немає гуртожитку. Тож у гуртожитку вони будуть перебувати у Придністровському коледжі технології та управління. А 180 студентів будуть проживати у гуртожитку Тираспольського аграрно-технічного коледжу. Воно розраховане на 135 місць, і 80 місць нам надає ПДО. Гуртожиток знаходиться поряд. В принципі, студенти будуть влаштовані у гуртожитках, і всі умови створюватимуться для них. У Тираспольському аграрно-технічному коледжі 4 лабораторії, сучасне обладнання. Вони будуть доступні для студентів зі Слободзинського політеху, а робочі кадри готуватимуть за держзамовленням. Тобто для кожного студента буде робоче місце. Прощенка. Підприємці сплачують податки за січень 3% з обороту. І січня на Спрощенці – кафе, магазини, бутики. Для багатьох це перший досвід. Магазин електрики та світла у Тирасполі відкрилися рік тому. Працювали за патентом «Січня» на Спрощенці. Настав час сплачувати податки. Тепер не фіксована вартість патенту, а 3% з обороту. Для магазину це перший досвід. Податок на сьогодні, якщо говорити про спрощену систему, десь у півтора рази виходить трохи більшим. А тут продають люстри, лампи, світильники. Щодня десятки відвідувачів, на ринку 7 років. За спрощенням платять податок вже третій рік. Говорять, зручно. Багато плюсів. Проходить процедура просто. Насправді не треба нікуди їздити, ні до кого звертатись. Усе на робочому місці, не виходячи від комп'ютера. Я думаю, що будь-який підприємець за 2-3 рази вникне у всі нюанси і без проблем зможе проводити усі операції. Отже, як сплатити податок? Є кілька варіантів. У касі або через мобільний додаток. Що сплатити? Перше – це соціальний платіж. Сума 272 рублі на місяць. Це необхідно незалежно від обсягу виручки. Друга величина – це податок з виручки у розмірі 3% отриманих за минулий місяць доходів. Цю величину підприємець повинен самостійно розрахувати, виходячи з того обсягу виручки, яку отримав за допомогою онлайн-каси через готівкові розрахунки та безготівкові.
Скільки заробив підприємець, рахує онлайн-каса. Інформація про суму у особистому кабінеті. Щоб порахувати безготівку, потрібна виписка із банку. Плюс самому вирахувати виторг, що важливо. Якщо ще не отримали компенсацію за термопринтер, можна відняти від суми податку його вартість. Тобто з того податку з виручки, який розрахував підприємець, він має право відняти суму термопринтера у розмірі 797 рублів 50 копійок. Якщо торгових точок у підприємця більше, ніж одна, то за кожну з них, але не більше 5. Відповідно, ця пільга застосовується. Майже 5 тисяч підприємців січня перейшли на спрощенку. Заплатити податки треба встигнути до 5 лютого. У Первомайську скоро буде новий стадіон біля школи з ігровими майданчиками, футбольним полем і біговими доріжками із гумовим покриттям. Реконструкція триватиме в кілька етапів. Це Тимур. Навчається у 3 класі і ось як крутить сальто на старому шкільному турніку. Мріє про новий спортмайданчик, де можна і в баскетбол пограти, і побігати на перегонки. Там каміння, неможливо грати в баскетбол, бігати, а то на фізкультурі, коли бігаємо, ми іноді падаємо. Усюди ями та тріщини. На баскетбольному та волейбольному майданчиках просто неможливо займатися. Ми проводимо фізкультуру або перед школою, там хороший асфальт, або по той бік, там асфальт, там здаємо нормативи. Нині холодно, діти у спортзалі. Це школа у нижній частині Первомайська. Місцевий стадіон – один на всю округу. Тут завжди хтось є. Дуже багато людей. Тут не тільки наші діти гуляють. Після уроків тут діти на продовження, а вечорами приходять наші жителі, гуляють стадіоном, займаються видами спорту для дорослих. Цього року стадіон біля школи відремонтують. Реконструкція буде у кілька етапів. Спочатку зроблять ігрові майданчики та оновлять турніки. Ремонт розпочнуть уже у лютому, тож Тимуру скоро буде де безпечно бігати і підтягуватися. «200 днів та ночей Сталінграда» під такою назвою в історико-краєзнавчому музеї Дубосари відкрилася виставка до 80-річчя Сталінградської битви. І учасниками були і дубосарці. У музеї хочуть зібрати документи та інформацію про кожного солдата. Перші кроки вже зробили. Дубосари, історико-краєзнавчий музей, експозиція «Шлях до перемоги» тут на всю стіну. Битва за Москву, Курська дуга, блокадний Ленінград, Ясько-Кишинівська операція. Окремим розділом – Сталінградська битва. Колись у Дубосарах проживало понад 80 учасників цієї героїчної боротьби. Нині не залишилося нікого. Дубосарський музей розпочав збір інформації. Ми не маємо матеріалів для всіх учасників. До нас потрапляють не всі документи, а тих, чиї родичі передавали їх музею, або вони самі приносили. На цій виставці ми представили найвідоміших учасників битви, учасників, яких добре пам'ятають наші жителі. На одній із фото Микола Філатов у 43-му боровся за Сталінград, батько двічі олімпійського чемпіона з веслування Юрія Філатова. Він був льотчиком-істребителем. Він був льотчиком-винищувачем, закінчив льотне училище перед війною і відразу на фронт. Був двічі пораненим, причому вдруге втратив легеню і, незважаючи на це, попросився, щоб його відправили знову на фронт. Але лікарі буквально зняли його з літака. Його відправили до тилу на штабні роботи, а після війни він опинився в нашому місті. А це Ася Москалькова. Народилася під Орлом, на фронт пішла добровольцем у 42-му. Звільняла Сталінград, а після Донбас, Крим, Прибалтику перемогу зустріла під Кенінсбергом. У Дубосарах із 69-го року завдяки їй у місті з'явився меморіал жертвам фашизму та встановлено 18,5 тисяч прізвищ євреїв, розстріляних в Дубосарах у вересні 41-го. Експозиція поповнюватиметься. У Дубосарському музеї хочуть встановити бойовий шлях кожного учасника цієї героїчної битви. Це історія батьківщини. Без неї не може бути майбутнього. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.